Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Після вибуху в Крокус-Сіті почалось. Талібан почав показувати зуби Кремлю. Сутички в Таджикистані. 201 базу РФ обстріляли. Масована атака в ніч на 23 березня. Десятки загиблих росіян. Радари око пошкоджені. Супутники РФ виходять із ладу. Будуть сліпнути на українському фронті. Кремль намагається всіляко задобрити Талібан, щоб не допустити катастрофічного сценарію з другим фронтом. Поразка в Україні, можливо, не найгірший сценарій для Росії. Талібан визнаний низкою країн терористичною організацією, зважаючи на все, шантажує Москву другим фронтом. Про це пише впливовий російський телеграм-канал «Кремлівський мамкознавець». Він звернув увагу на те, що диктатор РФ Володимир Путін схвалив екстрене постачання краденого українського зерна до Афганістану, який знаходиться під повним контролем талібів. Крім того, делегацію Талібану офіційно запросили на економічний форум ПНЕФ-2024 до РФ. Не збентежив Кремль той факт, що РФ – це групування офіційно визнане терористичним. Все свідчить про те, що Москва всіляко намагається задобрити талібів, і причина цілком зрозуміла. Йдеться про ризик вторгнення талібів до Таджикистану, який РФ зобов'язалася захищати від агресії договором ОДКБ. Бойовики відчувають слабкість Москви та намагаються на цьому зіграти, запевнив автор кремлівського мамкознавця. Як відомо, у Душанбе знаходиться лише 201-ша військова база ЗС РФ, але швидше за все частина особового складу зараз бере участь у спецоперації в Україні, і регіон перебуває без належного захисту. У разі нападу бойовиків на Таджикистан можливості перекинути російські бойові частини та відбити удар швидше за все не буде. Відтак це поставить під загрозу саму концепцію існування ОДКБ, що відчутно вдарить по іміджу Росії та планам повернення земель до рідної гавані, пише експерт. Він запевнив, що воювати на два фронти Росія не в змозі. Навіть із одним фронтом у неї колосальні проблеми. Всі військові знають, що спецоперація на два фронти – свідомо програшна ситуація, яка не має позитивного стратегічного результату. Зважаючи на все, фахівці переконаються у цьому ще раз на прикладі Росії, констатував ресурс. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.